Учениця другого класу Соломіна Добта намалювала українським воїнам малюнок та підписала його. Я намалювала їхні будинки там, де вони поверталися поскоріше додому і в їхні сім'ї. Учні другого класу зібрали воїнам Збройних сил України посилку. Волонтери передадуть її бійцям сил спеціальних операцій, розповідає учениця 9 класу Вікторія Павлик. Їх клас також зібрав посилку. Волонтерська справа – це дуже гідна справа кожної з нас, кожної людини. Нам потрібно це робити, нам потрібно допомагати цим воїнам, адже вони захищають нас, ставлять своє життя заради нашого мирного неба, за нашого мирного навчання. Тому таким, навіть можливо, маленькими подарунками, допомогою ми зможемо допомогти, якось звеселити, підняти їм настрій. Через подарунки, говорить Вікторія, висловлюють підтримку українським воїнам. Цього разу зібрали засоби особистої гігієни, приготували або купили смаколики, додає учениця. Коли ми робимо їм такі подарунки, вони відчувають цю підтримку з нашої сторони. Вони знають, що ми пам'ятаємо про них, знаємо про них, допомагаємо їм, підтримуємо, щоб вони не падали духом і завжди знали, що в них є люди, які завжди будуть їх пам'ятати і підтримувати, як би там їм важко не було. Такі посилки збирає кожен клас, розповідає педагог-організаторка Гвардійського навчально-виховного комбінату загальноосвітньої школи-гімназії Світлана Ганджук. Кожен клас підготував посилки для воїнів наших, де вони вам покажуть, де вони розмістили і засоби гігієни, продукти харчування, обов'язково листи, продукти першої необхідності. Також сьогодні ми вже вкотре шили, до сьогоднішнього дня, шили каремати, ви знаєте, це утеплені килимки для воїнів, які вони застеляють в бліндажах і на броні, щоб їм було тепліше. Щороку учні та педагоги заготовляють продукти та відправляють їх на схід, каже Світлана Ганджук. Ми заготовляємо овочі і фрукти для наших воїнів, відправляємо їх на схід. Ми акції проводили гаряча кружка, сухий борщ для воїнів АТО. Ми дуже багато сплели маскувальних сіток. 80 жителів Гвардійської територіальної громади брали участь у захисті суверенітету України, розповідає директорка Гвардійського навчально-виховного комбінату загальноосвітньої школи-гімназії Марія Ляхова. Коли в нас розпочалися такі трагічні події на сході України, і перші наші односельчани пішли саме на війну, і ми вирішили, що за будь-яких обставин ми повинні допомогти. Можливо, не їм, але іншим воїнам підтримати. У нас на території ОТГ більше 80 хлопців були на війні, всі повернулися живі, здорові, до своїх сімей і родин. З початку року учні та підколективи колектив зібрала та передав на схід 26 ящиків закруток, 33 сітки картоплі, буряка та цибулі, каже Марія Ляхова. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.